Один майстер рукою сучасника. Так називає серію своїх робіт майстер скляної гравюри Василь Пилка. Свого часу митець захопився німецькою класикою. Сьогодні працює над роботами знаного художника епохи Відродження Альбрехта Дюрера. Творчість цього німецького діяча втілилася вже у 6 гравюрах. Чимало часу наш земляк проводить за кордоном, де надихається тематикою майбутніх витворів на склі. Цього разу доторкнутися до своєї творчості він запросив студентство міста. Я дуже багато подорожую, була в різних музеях, була на різних виставках, але подібних робіт взагалі не бачила. Робота дуже світла, вона несе дуже таку позитивну енергетику. І тому я гадаю, що через там 500 років Василь Пилка буде захоплюватися. Із чергового циклу Василь Пилка представив на розсуд публіки гравюру на склі «Меланхолія» того ж таки Альбрехта Дюрера. В оригіналі це була гравюра на міді у мініатюрі. Її вік понад півстоліття. Наш сучасник збільшив її у рази. Працював кристалом алмазу на білому італійському склі. Я її увеличив 6 разів, передав кожну точку, длину штриха. Даже учитывалось углубление штриха. Я видел оригиналы Дюрера в доме Дюрера. Я максимально старался приблизиться этим на стекле, хотя можно было бы глубже врезаться, стекло позволяет по толщине. Но надо было максимально придержаться к Дюреру. Невдовзі «Меланхолія» Василя Пилки дістанеться Німеччини і перебуватиме у будинку музею Альбрехта Дюрера. Тамтешні митці разом з іншими замовили і цю гравюру. Чимало творів майстра скляної справи прикрашають відомі колекції світу. Деякі з них виготовлені саме у нашому місті. Я благодарен йому і думаю, багато йому благодарний за те, що він своїм іскусством прославляє і наш город теж. І везде він, коли підписується, автор Василь Пилка, Кривий Рог, Україна. Це о многому говорить. Чоловік – патріот свого міста, і чоловік своєї творчості, ну, благодарить землю рідних, близьких, які його воспитали, які його таким зробили. Наступною гравюрою на склі з творчості німецького класика буде «Дюрер за столом». Іван Проводов, Володимир Нестор. Цей день.